Десятки тисяч послуг з підтримки бізнесу, співробітництво з країнами Європи та Азії, збільшення експорту запорізьких товарів. Торгово-промислова палата звітувала про результати роботи у 2018 році. Подробиці – далі у сюжеті. Сьогодні Запорізька торгово-промислова палата нараховує близько 500 підприємств-членів. Щороку для їх користі використовують цілий комплекс інструментів. Вместе с изменением рынка внешнеэкономического, палата тоже вынуждена предпринимать особые шаги, которые позволяли бы активизировать деятельность экономическую на внешних рынках наших предприятий. Для розвитку запорізького бізнесу минулого року було проведено безліч форумів, зустрічей, консультацій. За сприянням палати місто відвідали 20 делегацій з країн Європи та Азії. Постійно до фінансування певних напрямків залучаються міжнародні проекти.